Колеги, з вами Ольга Ковальова. Сьогодні ми будемо вчергове говорити про пошуки роботи електриками в Данії. Сьогодні будемо говорити про індустрію та про правила безпеки. Давайте спочатку поговоримо про індустрію. Якщо ви шукаєте роботу на індустрії, то необхідно вказувати абсолютно все, з чим ви коли-небудь працювали. Чим більше буде ваше резюме, чим більше ви туди впишете конкретних навичок і знань, технологій, програм, з якими ви працювали і так далі, тим більше ви продемонструєте, що ви варті того, щоб на вас звернули увагу. Навіть якщо ваш потенційний роботодавець не має конкретно цих технологій, конкретно цих рішень, то все одно отакий перелік покаже, що ви розумієте, про що ви говорите, що ви не просто від фонаря написали «в мене досвід роботи на індустрії 15 років», а що ви конкретно володієте якимись знаннями, ви знаєте ці бренди тих чи інших приладів, які використовуються, ви знаєте певні програми, які використовуються на індустрії і так далі. Якщо ми говоримо про такі речі, як контролери, контактори, допоміжні реле, оці normally closed, normally open, це в нас називається традиційна реле-техніка, це стара технологія. В Данії ви її не побачите у великих кількостях за винятком якихось невеличких щитків управління, наприклад, гаражними воротами. Але все одно, як воно працює, варто знати, тому що ті ж самі принципи використовуються у багатьох програмах, оцих контролерах, наприклад, у Siemens TE-Portal або Siemens Logo. Знову таки, якщо ми працювали з якимись контролерами, в данською мовою це називається SEO, тобто у нас може бути як один стендалон контролер, так у нас може бути ціла SCADA система, або данською це SEO, це Steuring, Regulating or Overruling, це управління, регуляція та нагляд, якщо перекласти. Так, тобто це така інтегрована система, де кілька людей чи одна навіть людина сидить у контроль-румі, тобто у приміщенні цій головній конторі, звідки все керується, спостерігає за купою екранів, натискає на кнопки і з одного місця керує цілою фабрикою. Це данською називається SRO-система. Якщо ви працювали з якимись рішеннями, це вказуєте. В Данії найбільш розповсюджені це знову-таки оці Siemens, ABB і Rockwell. Якщо ви працювали з якимись конкретними софтверами, де ви ще програмували щось, то обов'язково це вказуєте. Ну, я вже назвала Siemens Logo, Siemens TE-Portal. Якщо ви працювали на крафтверку, наприклад, Siemens робить цей Т-3000, це саме софт для керування електростанцію, так, от приладами, які знаходяться на електростанції. Також у нас може бути знання по роботі з тим, що англійською називається motor drive. Якщо в нас є мотор, ним треба керувати. У нас може бути кнопочки старт-стоп, а якщо нам потрібно щось більш просунути, то ми використовували цей motor drive. Це апарат, який може керувати, наприклад, моментом чи швидкістю мотору. Данською це називається Frequenzumfang. Найбільш розповсюджені виробники, які використовуються на данських підприємствах, це Schneider Electric, ABB знов-таки, Omron, ну і так далі. Тобто, якщо ви знаєте якісь з цих брендів, з чимось працювали, вказуйте. Якщо працювали з чимось іншим, все одно вказуйте, все одно ви продемонструєте, що ви хоч щось знаєте. Далі я раджу вказувати, якщо ви знаєте щось таке, що вам здається нерелевантним для роботи електриком, наприклад, ви знаєте якісь мови програмування для Embedded Systems, наприклад, ви знаєте якісь програми креслення. Дуже багато наших хлопців, які позакінчували інженерні освіти, ну ви ж точно працювали з якимись програмами креслення. В Данії найбільш розповсюджені це PC Schematic, CE Electrical, також можуть бути програми з симуляції, типу там Power Factory, MATLAB, включаючи Simulink і так далі. Також, якщо ви працювали з якимись датабазами, типу там TechDoc, SAP, все це пишіть. Чим більше ви таких дрібних речей вкажете, тим більш солідним ваше резюме буде виглядати. Ну і знову-таки ви продемонструєте, що ви не просто написали від
фонаря, що я стільки-то років пропрацював, а у вас є конкретні знання, які ви отримали протягом цієї роботи десь. Також я раджу вказувати конкретний тип індустрії, де ви працювали, тому що це певний soft skill, якщо ви розумієте, як працює процес, це теж дуже важливо. Тобто не просто от я розумію, що от є мотор, він має крутитися, я маю до нього під'єднати якийсь там оцей омформер, так, чи мотодрайв, щоб воно крутилося. А ще я розумію, що цей мотор тут робить, що тут робить цей вентиль, які мають бути показники, які сенсори, які процеси і явище важливо замірити і так далі. Так? Тобто це все є демонстрацією ваших знань. Тепер давайте поговоримо про сумне. Якщо ви в дані отримали ураження струмом, то це погано з декількох причин. От зараз будемо говорити про правила техніки безпеки. В дані, на жаль, абсолютно дурнуватий протокол лікування уражень струмом. Хай мене пробачать лікарі, але в дані таке правило, що якщо вас вгатило струмом під напругою менше, ніж 1000 вольт, це вважається саме заживе. Тобто максимум, що ви прийдете до скедестую, там потиснуті плечами і скажуть, ну хочеш, ми тобі можемо зробити кардіограму, можеш полежати тут кілька годин, ми будемо спостерігати, чи в тебе серце б'ється, чи ні, чи воно правильно б'ється. Але можуть навіть просто відправити додому, сказати, та менш ніж 1000 вольт, ми нічого зробити не можемо. Це не тому, що лікарі погані, дурні чи щось іще, це тому, що хтось добрий в міністерстві вигадав, що от до 1000 вольт це фігня. І от лікарям так сказали, і от вони так лікують по такому протоколу. Але, на жаль, в Данії є випадки, коли були нещасні випадки на виробництві, люди отримували ураження звичайним, під звичайною напругою у 230 вольт і залишалися інвалідами на все життя. Тому що той, хто електрик чи навіть інженер, розуміє, що значення має не лише напруга, а ще і сила струму, якою нас вразили. І на відміну від напруги, силу струму ми передбачити не можемо. Лікарі цього не знають, вони не вивчали закон ОМА і тому вони керуються тим протоколом, який їм спустили з міністерства. Тобто не ризикуйте, не жартуйте зі струмом, тому що ваше здоров'я – це найголовніше. І пам'ятайте, що ви ризикуєте не отримати кваліфікованої вчасної допомоги в Данії, якщо мова йде про установку, де напруга нижче, ніж 1000 вольт. Якщо ми працюємо під напругою, навіть не під напругою, то ми все одно маємо використовувати інструменти, які в Данії називаються Lausgutkind. Laus, якщо це перекласти і розшифрувати, це робота під низькою напругою. Низька – це знов-таки 1000 вольт і нижче. Такі інструменти можна розпізнати, ну якщо викрутку ми розпізнаємо дуже швидко, це Lausgutkind в мене, так, а це не Lausgutkind. Ми бачимо, що тут нема оцього гумового захисту, тому тут ця викрутка це хіба що щось дерев'яне скручувати, але у щітку я не маю права такою штукою ковирятися. Якщо ми говоримо про інші інструменти, наприклад, якісь клещата чи щось іще, то там вже буде важко розпізнати, чи це в нас Lausgutkind чи ні. Ось такий значок, це такий трикутничок, я не знаю, чи вам його видно чи ні. Я спробую продемонструвати. Це маркировка європейська, що цей прилад, ось цей трикутничок, так що це визнано для роботи під напругою. Тому дивіться всі ці маркування, щоб вони були. Далі, якщо ми працюємо на індустрії, обов'язково вдягати шолом. Там, де щось гуде, потрібні бути навушники або ці жовті пробки вуха. Якщо ми десь працюємо, де є ризик іскор, обов'язково мати захисні окуляри.
Стояти ми маємо право лише на дерев'яних драбинах, ніяких металевих драбин, тому що вони проводять струм, і якщо нас вразить током, то в нас то ми заземлені, так, якщо ми стоїмо на металевій драбині. Далі, якщо ви працюєте на висоті, обов'язково мати ремені, які захищають вас від падіння. Це питання не лише вашої безпеки, хоча її і в першу чергу, але ще і таких речей, які прописані в правилах. Зараз ми до них підійдемо. Перше правило лаус, тобто роботи під напругою, це уникати лаус, тобто роботи під напругою. Якщо ви можете вимкнути струм, його потрібно вимкнути в дані. Тобто може бути таке, що ви зустрінете якихось ледачих данських електриків, які скажуть, що ой, що ти там як дитинка, боїшся, що тебе струмом вразить, ха-ха-ха, подумаєш, за пальчики пощипає. Ну, є отакі дурники, не звертайте на них уваги, тому що відповідати за порушення правил безпеки доведеться вам. І тут навіть мова не в тому, що вас може вразити струмом, а тому, що вас може впіймати на гарячому такий орган, який називається Arbeitstilsyn. Це, якщо перекласти, комісія з нагляду за дотриманням правил безпеки на робочому місці. Що вони роблять? Вони бігають по різних підприємствах і перевіряють виконання правил безпеки. Якщо вас впіймали на тому, що ви зробили щось нехороше, чи ви в процесі робіння чогось нехорошого, наприклад, ви працюєте під напругою там, де можна було відключити цю напругу, або ви такою викруткою колупаєтесь в якомусь щитку, стоячи на металевій драбині, то вони вже біжуть до вас, потираючи лапки, тому що вони вам випишуть штраф у розмірі 5000 крон, а фірма також отримує штраф в п'ятикратному розмірі. Тобто з вас 5000 крон, з фірми 25000 крон. Ну і ви будете раді, і ваш роботодавець також буде радий. Так? І казати, що це мій колега там мене піддражнював і казав, що боїшся, що за пальчики пощипає, це не буде нікого хвилювати. Тому робіть морду кирпичом і оцих всіх глузунів посилайте куди подалі. Вони несуть відповідальність за свою власну діяльність, а ви несете відповідальність за те, як працюєте ви. Якщо вас змушують працювати, ну, знову-таки, є такі роботодавці, які чхати хотіли на ці правила, вони розуміють тільки, коли приходить Arbeitstilsyn і приносить їм величезну фактуру за усі порушення, давай плати штраф. От тоді вони починають різко розуміти, а так ні. От якщо ви потрапили на такого роботодавця, або ви потрапили на якогось колегу конченого, який трішечки расист і починає вас під'їдати, тому що ви іноземець, і починає вами командувати, а ну давай, що ти там боїшся, лізь на якусь драбину, яка не зафіксована потрібним чином, так, або там лізь кудись на якісь періла, не маючи оцих ременів безпеки. І щось в такому дусі, то ви маєте право відмовитися виконувати ці завдання. Ви можете сфотографувати це на ваш телефон як доказ. Ось мене просили зробити те і те. Ви можете звернутися до шефа вашого. Ви можете звернутися, у вас обов'язково на фірмі має бути людина, яка називається «Tillitsrepresentant». Це ніби як зв'язуюча ланка між вашою профспілкою і вашою фірмою. Ну, буває таке, що ці тілісрепрезентант, на жаль, не риба, не м'ясо, тому що вони трясуться за власне місце і захищати вас не будуть. Тоді ми звертаємося до профспілки. Наша галузева профспілка електриків – це Dansk Elforbund. Я напишу цю назву у описі до цього відео. Це перекладається як Данське об'єднання електриків. Це ваша профспілка, я раджу туди записуватися одразу, як ви знайшли роботу, тому що чим довше ви там є,
членом, так, тим більше, чи принаймні вам допомогу почнуть надавати вже після того, як ви там певний час будете рахуватися у членах. Тобто бігти і записуватися вже після того, як настав якийсь конфлікт, не слід. Ну і ще такий момент, за що вас можуть оштрафувати, в тому числі і Arbeitstilsyn, це якщо ви працюєте з якимось устаткуванням без належного сертифікату. Тому знов-таки я раджу це вказувати у вашому CV, якщо ви маєте якісь данські сертифікати, не обов'язково, що це електричне устаткування, це може бути вам Arbeit, це оцей Winkelsliebe, тобто цей диск, турбинка, так, як нас кажуть, турбинкою різати, це воно. Тобто там, де йдуть якісь іскри. Це може бути робота в Атексом. Атекс – це в нас місця, приміщення, де повітря насичене пилом, який може дуже швидко загорітися і навіть вибухнути. Так? Тобто Атексом – це ці приміщення, де є підвищений ризик вибуху. Далі оці всі підйомники, стілес, тобто ліса будівельні і так далі. Якщо у вас є будь-який з цих сертифікатів, обов'язково це вказуйте у CV. І якщо ви працюєте з цим, не маючи сертифікату, то прийде Arbeitstilsyn і оштрафує вас і вашого роботодавця. Тому дуже часто такі фірми записують всю роботу на одного, там, один робітник, який має ці сертифікати, і вони пишуть, що він там 40 годин на день працює, виконує ці завдання так за всю фірму. Ну, це жарт, але в кожному жарті є доля жарту. Все, на цьому я завершую сьогоднішнє відео. Бережіть себе, пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найголовніше, а гроші ви ще заробите. Тобто, якщо у вас нездорова ситуація на роботі, ви відчуваєте, що вас змушують виконувати щось небезпечно, то краще звільнитися і пошукати іншу роботу. Дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!